14 на годиннику. Ви дивитесь «Дені випустили» з інших новин Миколаївщини. Я вас вітаю. Отже, ми розпочинаємо. Житлова субсидія – це реальна персональна знижка при сплаті за комунальні послуги. Про це заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман під час селекторної наради з питань реалізації програми житлових субсидій. Як працюють над цим питанням на Миколаївщині, повідомив голова обласної державної адміністрації Олексій Савченко. Субсидія 80% від доходу дозволить родинам з невеликим прибутком залишати на інші потреби, незалежно від розміру платіжки. Саме це доводять чиновники до населення України і радять. Документи на нарахування субсидій треба подавати. Я звертаюся до всіх громадян, до всіх мешканців Миколаївщини та міста Миколаїв. Друзі мої, буде підвищений тариф, ви це все знаєте, тому, будь ласка, звертайтесь, оформлюйте субсидії, телефонуйте. Сьогодні в області працює 25 ліній, які постійно приймають інформацію від вас. Рік у рік кількість отримувачів субсидії поступово збільшується. Якщо у 2015-му їх було майже 150 тисяч осіб, то в нинішньому їх стало більше на 10 тисяч. З підвищенням тарифів ця цифра знову зростатиме. Однак чи витримає це державний бюджет? Миколаївщина, як і інші області, вони коли будували бюджет, вони не заклали ту певну кількість субсидіантів, які буде її отримувати. Тому з'явилася невеличка кредиторська заборгованість, яка буде вирішена дуже в такий робочий спосіб. Це приблизно десь 130-140 мільйонів. Але на це не треба звертати увагу. У бюджеті на 2017 рік, як зазначив голова облдержадміністрації, цю кредиторську заборгованість буде врахована, як і значну кількість отримувачів субсидій. А їх на кінець цього року може бути до 300 тисяч осіб. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом спілка роботодавців «Миколаївський клуб директорів» продовжує співпрацю із представниками малого та середнього бізнесу. Під час чергового засідання учасники обговорили залучення городян до співпраці з місцевим бізнесом. Члени клубу щотижня проводять засідання на різних тематичних зустрічах. Цього разу обговорювали проекти, що стосуються облаштування робочого місця для тимчасових працівників. Самая главная, первейшая задача – познакомить с предприятиями, которые входят в Николаевский клуб директоров и таким образом пропагандируют философию непрерывного совершенствования своей деятельности, что в свою очередь ведет к открытости ведения бизнеса и к возможности показать всем, что вы предприниматель, который умеет не просто делать бизнес, но еще и готовы делиться этим опытом, а соответственно подтянуть других в умениях и навыках. Это место такой микс конференц-зала, там могут проводиться любые учебные семинары, тренинги. Можно туда прийти поработать, там будет отдельное как бы место, где можно, например, если у кого-то маленькие дети, прийти, сесть со своим ноутбуком, и, то есть не нужно искать себе отдельный офис. Мы называем это точка роста в Николаеве. Участь у цьому засіданні брали підприємці з сусідньої Одеси. Саме там нещодавно відбулася відкрита зустріч для підприємців з усієї України. На ній були присутні і представники з Миколаєва. Для одеситів виявився цікавим досвід наших бізнесменів, яким цікаво дізнаватися нові практики. Мені було дуже цікаво все побачити. Тут цікаві речі. Тут, на цьому підприємстві, введена система контролю якості. И есть такая штука фиксация ошибок в процессе производства. Причем эта система без наказаний, что для меня было удивительно. Вот я живьем приехал посмотреть, как же это происходит. Человек, который совершил ошибку, у него еще есть шанс премию получить за то, что он ее совершил. Ну, не совсем так, за то, что он ее описал, правильно описал, почему же она произошла и какая она. Это очень интересно. Підприємці з Південної Пальміри побували на різних підприємствах Миколаєва. Після невеликої екскурсії відбулось засідання клубу директорів. Ціль цього проєкту для всіх підприємців, для людей, які хочуть створити свій бізнес, це можливість допомоги початку старту власного бізнесу. Для тих, хто вже має власний бізнес, це розвиття власного бізнесу. Тобто це площадка обміну можливостями і потребностями предпринимателей. И чем шире эта площадка, тем, естественно, больше всех у нас возможностей. Наприкінці зустрічі підбили підсумки роботи і домовились про партнерську співпрацю з одеситами. Євгенія Голубова, Юрій Руденко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
Триває дослідження документів у справі Миколи Романчука. На четвертому засіданні розпочали розглядати третій том. Серед оголошених документів – і протоколи обшуку машини «Хонда» та будинків Миколи Романчука. На минулому засіданні адвокати підсудного обрали лінію захисту – доведення перевищення службових повноважень військовими прокурорами. Получала лист за підписом виконуючого обов'язку керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури, в якій останній вказав про те, що в порушення вимог статті 214 та статті 216 вказане кримінальне провадження не було передано за підслідністю до належного органу, самого детективів Національного антикорупційного бюро. І відповідно у період з 23.05.2016 року кримінальне провадження проводилось із порушенням правил підслідності. Її адвокати притримувалися цього разу, але під час дослідження протоколу обшуку «Хонди» на вулиці Адміральській і вилучення 80 тисяч доларів захисники зазначили ще один цікавий факт. Відповідно, будь-які результати, отримані в результаті проведення таких слідчих та інших процесуальних дій, є такими, що не відповідають вимогам допустимості, що безпосередньо наголошено відповідними службовими особами спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Далі засідання перетворилось фактично на діалог між суддею Світланою Скрипченко та адвокатом Вікторією Кіріною. Останнє звертало увагу колегії суддів на кожне перевищення службових повноважень, що ставлять під сумнів законність проведення обшуків, вилучення предметів, коштів та проведення судово-технічних експертиз. Також захист настоював на тому, що й ухвали Приморського райсуду міста Одеса теж є незаконними. Позиція сторони захисту вказана ухвала є такою, що не відповідає вимозі законності, оскільки під час розгляду питання щодо надання дозволу на проведення обшуку слідчим суддею не було досліджене питання щодо правових підстав для звернення службових осіб військової прокуратури Південного регіону України із відповідним клопотанням до слідчого судді. Прокуратура своїх зауважень не робила. З її боку не було навіть реплік щодо зауважень захисту. Далі судді планують досліджувати протоколи, додатком яких є відеозаписи. Цього вимагав і захист, так як не мав змоги переглянути їх до початку цього засідання. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Вода фундамент точить. У підвалі одного з багатоповерхових будинків в Інгульському районі справжній потоп. Його мешканці змушені постійно дихати смородом з технічного поверху, а також боротися з тишинами в квартирах, що утворюються через підтоплення будинку. Для мешканців будинку 126/2 на вулиці Космонавтів під час кожного дощу починається справжнє пекло. Через засмічені прибудинкові зливові відводи нечистоти з усього двору потрапляють до підвалу будівлі. Там повний колодець. Він камушок. Вон камушок, вон. Повний підвал цими нечистотами. Ми вже слажували гроші, відкачували. Ну що, один раз відкачали, все. ЖЕК? У нас немає ЖЕКа. Да. Окрім постійного сморіду і вологи, які сприяють розмноженню різноманітних комах, паразитів та тарганів, мешканців непокоїть і саморуйнування будинку, адже фундамент знаходиться в постійному агресивному середовищі. Дом дає, видимо, усадку. Люди вже жалуються, з'являються тріщини. Попливет дом, далі ЖЕК сидить на чемоданах, видимо, їх збирались в цьому добрати, продлили, вроді платіжка пишуть, що до следующего года. Вони що ж, душу кончаться, а потім після них хоч і трава не росте. Натомість в квартирах трава ще ні, а от пліснява росте. Вся вонь, як тільки починає тліть в підвал, стоїть у нас в квартирі, ми дишимо, у мене маленькі діти. Завонялось, грибок завелся на диванах, под коврами. Все время надо это все сушить, проветривать. Не знаю, правды ни у кого нету. Соседка в прошлом месяце уже дозвонилась до Киева. Местные власти говорят, звоните в Киев. Это просто смешно, что мы подвалы уже должны ремонтировать с помощью Киева. Збентежені ситуацією люди стверджують, що взагалі не пам'ятають, коли в останній раз тут робили ремонт. Тож поки підвал розмиває, мешканці будинку вимушені боротися за своє здоров'я з алергічними та астматичними захворюваннями. Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
Вже рік триває протистояння южноукраїнських рибалок та приватного підприємства «Антина». Це господарство минулої осені розпочало промисловий вилов риби на Олександрівському водосховищі. Призупинити цей бізнес риболовам-любителям поки що не вдалося. Однак за цей час вони об'єдналися у громадську організацію та взялися за наведення ладу в акваторії Південного Бугу. Громадські активісти спільно з інспекторами рибоохорони постійно пильнують за незаконним виловом риби і намагаються зупинити порушників. Та не завжди правда буває на боці тих, хто намагається її відстоювати. На засідання щодо розгляду адміністративного матеріалу відносно громадянина Терещука людей до суду прийшло небагато. Переважно члени Южноукраїнської громадської організації рибалок-любителів. На їхню думку, у справі щодо браконьєрства Феміда ставить усе з ніг на голову і намагається виправдати порушників, які знехтували правилами любительського лову. В їхніх сітках забороненого розміру активісти зафіксували переважно молодняк. Ми непосередньо приїхали, да, було движення, ми подождали їх зверху, задержали їх, ну, как бы, визвали наряд поліції. Приїхала поліція, составили протокол, визвали інспектора з Ніколаєва. Приїхав інспектор, составив протокол. Так як ми не маємо права составляти протокол, ми просто це все зафіксували, как бы, щоб було все узаконено, зафіксували це правовим путем, тобто з працівниками поліції, з працівниками рибінспекції. На друге засідання суду обидва порушники не з'явилися, а от представник Миколаїв рибоохорони та свідки від громадськості прийшли. Окрім сіток, які були у браконьєрів, принесли також відеодокази. Однак для судді головним аргументом виявився протокол, складений за фактом правопорушення. Правочинність цього документу представник Южноукраїнської Феміди нині піддає сумніву. Дозвольте вам поставити запитання. Суд зобов'язував вас надати відповідний документ, який би підтвердив факт, що ви правомірно діяли у відділку міліції, оскільки ваш протокол містить складається протокол відділку поліції. Для суду є це незрозуміле. Закон України про рибне господарство, промислове рибальство та охорону водних біоресурсів, а також положення про громадських інспекторів рибоохорони. Ситуація, що сталася на початку вересня, була не першою і, мабуть, не останньою в практиці головного державного інспектора Миколаїв рибоохорони. Вже 9 років він бореться з незаконним виловом риби на водоймах області. Чоловік каже, відповідачем у таких справах виступає не вперше. І ще жодного разу суд не ставав на бік браконьєрів. Однак в Южноукраїнську можуть створити прецедент, переймаються активісти. Тоді усі їх зусилля зі збереження річкової фауни Бугу будуть марними. Ребята виїжджають, допомагають знайти цих браконьєрів з сітями і оформляють протокол. Це просто, ну, представте собі, просто чоловік вбиває своє личне час. Але він це робить сознательно і розуміє, ради чого. Після цього він з'являється в суді. І, ну, ми ж всі чекаємо, що суд прийме рішення, по крайней мере, накаже браконьєрів. Ну, все же об'єктивно, сіті, риба, фотографії, ну, наскільки мені відомо, я не був на прошлому засіданні суда, суд перевів, справу перевернув і, в общем-то, як-то вів себе не очень понятно. Пока із общественників роблять винуватих. Того дня з'ясувати, чия правда, так і не вдалося. Засідання суду перенесли на 23 листопада. Що ж, це був останній відеосюжет у нашому випуску. Наші знімальні групи працюють на інших подіях. І більш розгорнутий випуск новин дивіться о 19:00 на телеканалі «Миколаїв».